У Миколаєві маршрутне таксі врізалось у дерево. Є травмовані. Гравці муніципального футбольного клубу «Миколаїв» провели відкрите тренування. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Увечері в середу 20 березня на проспекті Центральному в Миколаєві маршрутне таксі «Рута» 16-го маршруту врізалося в дерево. Авто їхало проспектом з боку вулиці 8 березня в напрямку вулиці Пушкінської. Біля супермаркету водій маршрутки опустив голову на кермо. Мікроавтобус різко змінив траєкторію руху. Виїхав за межі проїжджої частини і врізався в дерево по лівій стороні узбіччя. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалися четверо пасажирів. Двоє чоловіків і дві дівчини. У одного перелом ноги. Які травми у інших, поки невідомо. За кермом маршрутки був 56-річний громадянин Туреччини. Він пояснив поліцейським, що йому раптово стало погано під час руху, і він втратив свідомість. Вчора на стадіоні у парку Перемоги відбулося відкрите тренування муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Як команда Сергія Шищенка готується до другої частини сезону, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Тільки правою ножкою, тільки правою ножкою. Поїхали! Касання, одно! Поміняли! Дійте, все сюди! Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд першої ліги. Головний тренер команди Сергій Шищенко говорить, збори у Туреччині вийшли продуктивними та позитивно вплинули на ігрові кондиції футболістів. Ну, дуже добре у нас пройшли збори в Туреччині. Дуже добре в нас пройшли збори у Туреччині, і погода дозволяла, і ті умови, які були сприятливими для того, щоб відбувалися якісні тренування. І те, що ми замислили, ми все виконали. Нам не заважала ані непогода, яка заважала іншим командам, які були до нас. Там сильні дощі, зливи були в Туреччині. Тому там і матчі відкладалися, переносилися, і тренувальний процес збивався. У нас всього цього не було. У нас були дуже гарні умови для підготовки, і команда в хороших кондиціях. Сергій Шищенко каже, змінив підхід до тренувального процесу, аби досягти балансу між оборонними та атакувальними діями. У кожного тренера свій підхід, свої требування. І тому у мене одні требування. У кожного тренера свій підхід, свої вимоги. Тому у мене одні вимоги, у Руслана Забранського були інші вимоги. Ті вимоги, які в мене, я вважаю, вони відрізняються від тих, які були раніше. І я розмовляв з гравцями, і вони дуже багато працюють тактично. Дуже багато працюємо як над обороною, так і над атакувальними діями. Тобто ми розділяємо це все. Працює атака окремо, оборона окремо. Дуже багато тактичних занять. Потім все це об'єднуємо, і вже кожен гравець розуміє, що він робить на футбольному полі в тій чи іншій ситуації. Через реконструкцію центрального міського стадіону, кілька домашніх матчів другої частини чемпіонату, корабели прийматимуть суперників на полі у парку «Перемога», газон якого штучний. Для гравців збільшується ризик отримання травм. Головний тренер Сергій Шищенко та голова наглядової ради клубу говорять, це дійсно проблема. Однак іншого виходу з ситуації не існує. Я не бачу там проблем якихось, що якийсь буде дискомфорт у нас. Я не бачу там проблем якихось, що буде якийсь дискомфорт у нас. Зрозуміло, що інший відскок, звісно, що зовсім по-іншому м'яч ходить і так далі. Є нюанси, які так можуть вплинути на якісь моменти, але ми повинні все одно виходити та виконувати свою професійну роботу, чи то буде синтетика, чи то буде земля. Ми винуждені тут були вийти з пропозицією на федерацію, на руководство. Ми вимушені тут були вийти з пропозицією на керівництво професійної футбольної ліги з проханням, щоб нам на початку чемпіонату дозволили 3-4 гри грати тут. Надалі ми плануємо грати на тренувальному полі, котре збудували. Філософія побудови цього поля полягала в тому, що на період реконструкції центрального поля міста Миколаєва ми на ньому гратимемо. Тому там є табло, тому там є трибуни, тобто воно зроблено за типом стадіону. Після 15 зіграних турів корабели мають 21 очко та посідають 8-му позицію. Завдання перед командою залишилось незмінним. Задача була озвучена, це
Задача була озвучена і перед початком чемпіонату, і зараз. У нас задача – п'яте-шосте місце. Нікуди не зникається задача. І, зрозуміло, у нас завдання – зробити колектив, зробити команду. І потім вже з наступного сезону, щоб наша команда потрапляла до числа тих команд, котрі претендуватимуть на прем'єр-лігу. Тренування тривало 1,5 години. Вже цієї п'ятниці Миколаїв прийматиме свого сусіда за турнірною таблицею «Інгулець». Поки команда з Кіровоградщини випереджає Корабелів на 1 очко. Гра розпочнеться о 14-й годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А у студії «Нового дня» продовжує кипіти робота. Наші ведучі Тетяна Макушева та Ірина Федоровська підготували для вас ще багато цікавого, тож не перемикайтесь.